Мир вам, всі, хто має можливість зараз мене чути. Звертаюся особливо до тих, кому зараз важко, кому потрібно натхнення. Нам всім в житті потрібно натхнення. І я маю на увазі натхнення, яке є глибоко в дусі нашому, натхнення від Господа. Без нього нам важко рухатися, важко жити, важко усміхатися, важко радіти, важко працювати, щоб дарувати любов. Іншим нам потрібно отримати любов від нього, отримати від нього радість життя, щоб дарувати цю радість життя нашим діткам, нашим дружинам. І це слово для тих, хто вже може називати себе дітьми Божими, хто йде за Господом, хто шукає Його лиця. Часто так буває в житті, що Бог нас перевіряє. Коли ми цього не знаємо, ми можемо розчаровуватися, ми можемо опускати руки, ми можемо ображатися на нього, чому він допускає деякі випробування в наше життя. Але він нас робить сильнішими, він нас закаляє. Чоловіків робить мужчинами, жінок робить мудрими жінками, які можуть керувати своїми сім'ями, дітьми, які можуть будувати сім'ю, будувати всередині атмосферу, Божу атмосферу сім'ї. І я відчував, саме я відчуваю, коли Бог нас, нашу сім'ю перевіряє, коли Бог мене перевіряє, мою віру. І є такі моменти в житті, що ти точно знаєш, що це йде перевірка від нього. І ти знаєш, що ти зараз дивиться на тебе все пекло, всі ангели, і вони дивляться. І одні надіються, що ти встоїш, інші надіються, що ти впадеш. І коли я був на війні, ми стояли неподалік Донецька, і ми чекали наших хлопців з морської піхоти, які мали до нас приєднатися. Їх не було вже тиждень, і ми відчували щось неладне. Ми не мали ніякого зв'язку з ними, і командир підійшов до мене і сказав, що потрібна твоя допомога. Потрібно, щоб ти пішов в одязі капелана, видав себе за православного священника, вийшов на блокпости ДНРівські і розпитав інформацію за цих хлопців. І тут я зрозумів, що Бог мене перевіряє. І я точно знав, що я маю пройти цю провірку. І хоча вже на той час в мене було 5 діток, і дружина була вагітна. І я погодився. Я сказав командиру, що так, я згоден. І в 5 ранку ми мали, я мав вирушати. І вечором я помолився, я попрощався сім'єю, з життям, бо я знав, що це, як це може закінчитися. І, звичайно, вночі я не спав, я молився, я примирився ще раз з Господом, хоча я завжди з ним в стосунках хороших, але на всяк випадок я перевірив себе, я згадав всі свої помилки, гріхи. І в 5 ранку я
взувся, я одягнув рясу і я вийшов до командира. І він з радістю вибіг з палатки, мене обняв і сказав, що не знаю як, але наші хлопці прорвалися і буквально от півгодини, як вони повернулися до нас. І я зустрів цих хлопців, я просто їх обнімав як рідних, тому що я розумів, що їхній прихід, вони мені просто спасли життя своїм приходом вчасним. І ці хлопці, ніколи їх не забуду, їхнього командира, як він щиро вірував в Господа нашого, він просто цілими днями він просто ходив за мною, як дитина, хоч він був старший на 20 років за мене, він в цивільному житті він був тренером по карате, і зараз він вже з Господом, на жаль, загинув в бою. І він розказав, як він повернув, як вони взагалі чудом повернулися на позиціях, розбитих наших позиціях. Вони знайшли новий заповідь, маленький новий заповідь, і вони просто всі, 10 чоловік, вони почали його читати, командир читав, вони слухали. Вони знайшли в Євангелії молитву «Отче наш», вони її пригадали, як їх навчали їхні бабусі, і вони просто її повторяли, вони рухались і повторяли її, вони не закінчували її повторяти. Вони закінчили «Отче наш» і знову починали. І їм потрібно було пройти по окопи в ДНРівців. І вони просто, командир сказав, йдіть за мною і моліться. І вони проходили буквально метрів 10 від цих окопів. І їх просто ніхто не бачив, їх не бачив, вони проходили. І коли вони зрозуміли, що Бог робить, вони ще не раз так молились і проходили повз позиції, в ворожі позиції. І вони просто, ну це наші герої, вони декілька днів вони не мали що пити. Вибачте, що за такі, я буду розказувати за такі нюанси, вони просто пили мочу. Вони не їли, але Бог давав їм сил. Бог давав їм сил, я пам'ятаю, коли командир просто він присів біля нас, в нього руки трясилися, в нього все було просто переживання, таке вдячність Богу. Він побачив мою флягу з вином для причастя, він сказав, чи можна вина. І перший раз я комусь в житті просто налив вино, я налив йому цілу кружку вина, він залпом випив. І я знаю, що ну, це не був гріх, це було від Господа. І я проходив таку провірку зараз. Багато військових проходять важкі часи. Вчора написав мій друг, що він чудом вижив. Багато вже його товаришів просто залишилися там, в тій мерзлій землі. Він вижив. Я знаю, що багато хто з вас виживе, якщо ви будете мати стосунки з Господом. Тому що тільки один здатен вас спасти. Спасти від цієї кривавої бойні і свого часу привести вас спасеними на небеса. Якщо ви визнаєте перед ним свої гріхи, якщо ви примиритеся з ним, тому що для цього вже Ісус пішов на хрест, щоб примирити вас з Отцем. Він заплатив за кожен ваш гріх, за кожне беззаконня, яке ви чинили в цьому житті, щоб ви не платили за це, щоб вам не потрібно було розплачуватися за це своїм життям. Хай Господь вас благословить, збереже і приведе в ваші сім'ї. І ми ще побачимось і будемо святкувати разом.